Від сьогодні придбати пляшку чи то келих розливного пива його любителі зможуть не в усіх кіосках, як було завжди. Адже тепер, аби торгувати таким напоєм, необхідно придбати ліцензію. Якщо раніше достатньо було лише укласти договір із компанією виробника пива, то зараз навіть отримати ліцензію зможуть не всі. По-перше, дорого, по-друге, є певні рамки. Торговые компании и торговые точки несут очень большие потери. Со стороны компании это и реклама, и продажи, со стороны торговых точек, ну, как сказать, до 20 квадратных метров уже они не могут ее получить даже, эту лицензию. Цены на лицензию большие, в том числе для города. Для сел, может быть, это и меньше, конечно, там 500 гривен они оцениваются. Для города это 8 тысяч. Торговая точка, которая до 20 квадратных метров, то есть те же ларьки или еще что-то, они не могут позволить себе такие цены, где кассовый аппарат прилагается еще 6,5-7, ну там выше цены, конечно, они просто-напросто будут закрываться. Окрім цього, представники торгових фірм зазначають, що цей закон несе збитки не лише для магазинів, а й для самих фірм. Адже нещодавно вони вклали чимало коштів у зовнішню рекламу – банери, білборди та плакати. І тепер все це необхідно прибрати. Повністю вбирається наружна реклама, знімаються всі повністю банери, плакати, наружної реклами пива взагалі не повинно бути. Ну, це буде тепер як водка. Ну, все, водки теж так же само немає. На порушників очікують чималі штрафи, тож більшість магазинів Красноармійська дотримуються встановлених правил, реклами прибирають, а ліцензії купують. Щоправда, скаржаться на значні витрати. Это добавило хлопот частным предпринимателям. Лицензия стоит очень дорого, и чтобы покрыть расходы, нам придется еще торговать водкой. И это добавит нам еще лишних хлопот. Пощастило тим підприємцям, які раніше платили за ліцензію на алкогольні вироби. Тож на їх роботу зміни у законодавстві не вплинули. Щоправда, наголошують на здорожчанні пива. Ліцензія – це будуть лишні затрати. Тобто, якщо був раніше налог 5% на пиво, то це вже буде, я думаю, намного більше. Все це скоротить і обсяги реалізації цього напою. Та красноармійчани, яких ми зустріли сьогодні на вулиці, нічого поганого у тому, що пиво прирівняли до горілки, не бачать. Говорять, це лише на краще. Нормальне явлення. Пусть буде ліцензіонне. Я люблю то пиво, але сильно я його не употребляю. Так, при желанні, з рибкою. Тобто все одно, навіть... Ну, мені так не буде, можна да, не буде, так не буде. Значить, не будемо піти тоді. Ну, це правильно буде. Взагалі, це правильно, що в магазині так і дали, а в ларьке це як-то не так. Для потребителя плохо. Ціна підніметься. Мало того, що воно алкогольний напиток, воно ж ще і навіть на дитячий організм, допустим, плохо впливає. І впливає це однозначно, це ж всі знають. Посмотрите на нашу молодь. Не потребляю взагалі нічого. Слід зазначити, що відтепер слабоалкогольними вважаються напої з вмісткістю етилового спирту більше, ніж 0,5%, а не 1,2%, як було раніше.